Дуже мені приємно цього року бути головою екзаменаційної комісії, тому що даний іспит, ОСКІ, він проведений на високому рівні. Випускники відчули свою таку велику відповідальність перед цим іспитом, і цей іспит дає їм можливість максимально наближити до практичної сторони. Вони показують свої навики, відповідно, це досить їх дисциплінує у цьому напрямку. Вперше в цей корпус, де сьогодні проводяться іспити, ми прийшли приблизно рік тому, і з того часу тривали ремонтні роботи з реконструкції, реорганізації, організації кімнат, станцій для ОСКІ і обладнання найсучаснішим устаткуванням. Звичайно, рушійною силою цього процесу був наш вельмишановний ректор Микола Михайлович, та за сприяння адміністрації університету нам вдалося до запланованого початку іспитів запустити ті всі кімнати, в яких сьогодні студенти складають об'єктивний структурований клінічний іспит. Звичайно, на сьогоднішній день ми ще плануємо поповнювати оснащення іншими обладнаннями, але висновки ми будемо робити за результатами складання іспиту цього року. Цього року є особливі умови, тому що, знаєте, період карантину був, але незважаючи на це, рівень підготовки я бачу досить хороший. Досить добре з ними попрацювали викладачі на суміжних кафедрах і видно їх практичну сторону досить на високому рівні. Вельмишановні студенти, випускники сьогодні і протягом цих днів вже стають нашими колегами. Тому буду мати до всіх вже наших колег таке побажання в першу чергу прагнути до чогось нового і не стояти на місці. Професія стоматолога, вона вимагає постійної роботи над собою, постійної праці над оновленням своїх знань, над освоєнням нових методик. І тому, власне, тільки рухаючись вперед, в цій спеціальності можна бути успішним і досягнути певних вершин.